Що робити, щоб технологічні, зокрема ракетні спроможності росіян ослабли? Один із варіантів – це посилення санкцій. ЄС уже готує черговий, вже 13-й пакет рестрикцій проти Росії через повномасштабне вторгнення в Україну. Що саме увійде в нову порцію обмежень, поки що невідомо. Однак західна преса вже назвала їх суто символічними і навіть слабкими. Адже нових заборон на експорт російських товарів, зокрема алюмінію, вони не передбачають. І що ж тоді буде в новому пакеті? Чи не означає це, що санкційний потенціал вичерпується? По все далі в матеріалі наших кореспондентів. 13-й пакет санкцій ЄС проти Росії матиме символічний характер і буде слабким, вважають західні оглядачі. Серед обмежень, зокрема, не передбачено заборони на імпорт російських товарів. Натомість суттєво розшириться перелік підсанкційних осіб і компаній, чиї активи будуть заморожені. Побільшає і підприємств, яким заборонять експортувати товари подвійного призначення. Поки що немає остаточної домовленості між країнами-членами, тож я не буду вдаватися у деталі. Але новий пакет санкцій проти Росії з'являється щомісяця для того, щоб покарати тих, хто несе відповідальність за агресію проти України і за економічні схеми, які дозволяють Росії продовжувати годувати свою військову машину. Тож будьте певні, що ми стежимо за цим і щомісяця вживаємо заходів. Новий перелік санкцій європосадовці планують подати до 24 лютого, другої річниці російського вторгнення в Україну. І такий поспіх заважає узгодити щось більше. Зокрема, заборону на імпорт російського алюмінію. Тож деякі країни ЄС хотіли б розглянути це питання в наступних пакетах. Інша пропозиція – обмеження для російських дипломатів. Ідея полягає в тому, щоб обмежити поїздки російських дипломатів країною, де вони акредитовані, а не всією шенгенською зоною. Ця пропозиція є давнім запитом Чеської Республіки. Але зробити це буде складно, оскільки більшість поїздок у межах Шенгену не контролюються. Дискусії, які ще обмеження проти країни-агресорки можуть виявитися ефективними, стають дедалі складнішими. Росія і так уже рекордсменка за кількістю запроваджених проти неї санкцій. І знаходити нові важелі впливу та такі, щоби не шкодили самому ЄС, непросто. Хоча сфер для додаткових рестрикцій вдосталь. Безперечно, є атомна галузь, але там чіпляється інтерес, в першу чергу, Угорщини, яка будує разом з Росією атомні станції. І алюмінієва галузь, вона чіпляє багато сфер в літакобудуванні, в деяких видах діяльності, де алюміній є дуже важливою складовою. Втім, галузеві санкції дають лише короткотривалий ефект, бо вони не глобальні і Росія швидко переорієнтовується. Тож експерти вважають доцільнішим не розширювати спектр обмежень, а зосередитись на неможливості обходити вже наявні. Це якраз і передбачає 13-й пакет. Ми чекаємо, знаєте, якогось дива, якоїсь такої санкції, яка вб'є російську економіку. Немає такої санкції. Немає просто. Санкції ввели західні країни. А багато інших країн, особливо в Азії, Африці, Південній Америці, і такі великі економіки, як Китай, Індія, Туреччина, вони в санкційному режимі не беруть участь. Головне зараз – побудувати ефективно, достатньо потужну систему експортного контролю, щоб технологічні ресурси, високотехнологічні ресурси, зокрема компоненти електроніки, сучасні інформаційні технології не потрапляли в Росію і в російську військову промисловість. Аби ухвалити нові санкції, країни-члени повинні одностайно їх підтримати. Тож Єврокомісія запропонує пакет, який, як вона сподівається, викличе мінімальні дебати і буде прийнятий швидко. І це теж важливо, кажуть політологи, адже має демонструвати, що ЄС єдиний і санкційна політика проти Росії триває. Наталія Косінова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».